Вітаємо усіх наших телеглядачів. І сьогодні нарешті ми у чоловічій компанії будемо вам розповідати про все на світі, але найцікавіше та наймужніше. Привіт всім нашим маленьким глядачам. І ти знаєш, я одразу хочу тебе запитати, чи знаєш ти, хто такі тварини? Так. Наприклад. Тому що їх дуже-дуже багато. Собаки, птиці, льви, тигри. Ну, все правильно. Загалом дуже величезний це такий обсяг тварин, яких можна назвати тваринами. І якщо звернутися до таких більш серйозних енциклопедичних знань, то тварини – це царство переважно багатоклітинних організмів, однією з найголовніших ознак якого є гетеротрофінність. Страшне слово, насправді. Я навіть, ти знаєш, я тобі так скажу. Тобто, те таке страшне слово – це те, що він може споживати готові органічні речовини. Тому що, ти знаєш, такі бібліотечні знання, насправді. Та здатність активно рухатися. Запам'ятайте, все, що активно рухається, то тварини. Однак тварини не завжди ведуть активний спосіб життя і можуть навіть інколи, знаєте, так здаватися на перший погляд, що начебто вони і не тварини. До тварин належать ссавці, птахи, риби, комахи, павукоподібні, молюски, морські зірки, черви тощо. До царства тварин не належать рослини, тому не путайте їх обов'язково, тому що рослини – то рослини, а тварини – то тварини. У побуті під словом «тварини» часто розуміють лише чотириногих наземних хребетних. У науці за терміном «тварини» закріплено ширше значення, що відповідає певним латинським словам. Насправді все дуже страшно, тому я пропоную для того, аби ми з тобою зараз також не запуталися, просто переглянути відеосюжет та дізнатися усе про тварин. Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні поділюся з вами цікавинками про тварин. Донедавна люди вважали, що тварини однаково вправно володіють обома лапами. Але останні дослідження вчених доводять, що собаки і коти, та й не лише вони, бувають лівшами і правшами. Уявляєте, так само, як люди. Приміром, у більшості рептилій домінує права сторона, а у коней – ліва. Цікаво, що в багатьох видів тварин права та ліва лапість залежить від статі. І в мене до тебе таке серйозне запитання. Ти знаєш, а у тебе є собака? Ні. А хотів би собі песика такого відданого, знаєш, що приходиш, він одразу до тебе летить, починає там тягнути, гратися, відпочивати. Дуже хотів би. А якої породи ти хотів песика? Німецької овчарки. Отакого навіть, здоровезного. Ну, він красивий, погодься, дуже красива собака, насправді. Так. Ну, проте сьогодні будемо не про німецьку овчарку казати, а про командора. Знаєш, хто це такий? Це венгерська овчарка? Так, да, інколи вона ще так називається. Насправді, це така порода вівчарок, як не дивно. Її розміри, які візуально збільшуються за рахунок шерсті, вражають. Але, начебто, величенський песик, да, а насправді він цього лише дуже шерстяний, дуже багато шерсті, і від того ти думаєш, що ого, який пес. А якщо його поголити, там буде зовсім-зовсім маленький. Однак, це досить розумна і врівноважена тварина. Також половецька вівчарка, українська вівчарка, угорська вівчарка. Саме такі назви ви можете зустріти. Цей король угорських вівчарок є однією з найбільших собак у світі. Собака становить понад 80 сантиметрів, уявіть собі. А довга біла шерсть, згорнута в оригінальні шнурки, робить собаку ще більш масивною та такою, знаєте, страшнішою. Пес слухняний, насправді, поважає свого власника, бездоганний охоронець довіреного йому гурту тварин від вовків та медведів. Отака от виявляється історія. Отака. Отака страшна, да, насправді. Ну і просто зараз, для того, аби зрозуміти, про кого ми кажемо, пропонуємо переглянути вам наступний відеосюжет. Пес породи командор – справжній захисник. Він розумний, спритний і хоробрий. Зовнішній вигляд може навіть налякати, але боятися його не варто. Тому що нападає він тільки, якщо його господарю загрожує справжня небезпека. Зазвичай в житті командори – лагідні, спокійні та досить дружелюбні тварини. Полюбляють довгі прогулянки на свіжому повітрі та побавитися за членами родини. Єдиним недоліком цієї породи є постійне бажання гавкати. Ми тут, до речі, згадали декілька цікавих фактів про цю собаку, де? Тільки що? Тільки що? Ця собака дуже схожа на швабру. А як на вас, дітки?
Ну, дійсно, якщо переглянути або там побачити десь вживу і будете знати, що бачите цього песика, то кажіть одразу «Командор», а не «Швабра» якась чи щось тому подібне. Насправді, отак от виглядає ця собака. Сподіваємося, ви це запам'ятали. І більше того, ти казав мені, що вона навіть трохи агресивна. Коли її дуже розлютити, вона починає атакувати саме. Не гавкати, а атакувати, да? А атакує вона головою. Як це смішно не звучало, але воно є так. Дійсно, от уявіть собі, собака, яка починає бадатися насправді, і від того краще, мені здається, тікати. Тому що я просто розгубився насправді, якби побачив, що пес починає не лаяти на тебе, а починає тебе бадати потихеньку. Я б зрозумів, що щось тут не так насправді, і краще відійти від цього песика. Ну, на сьогодні у нас все, на жаль. Будемо сподіватися, що вам сподобалося, і неодмінно ми з вами скоро ще зустрінемось. Хай щастить!